22 червня – День скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. На Тернопільщині пройшли поминальні заходи. В обласному архіві відкрили тематичну виставку, а біля меморіалу полеглим відправили поминальну літургію. Друга світова війна – найжорстокіша і наймасштабніша подія ХХ століття. Загальна кількість втрачених життів з боку Радянського Союзу з точністю не підрахована і досі. Білі плями, неперевірені цифри, необґрунтовані факти, сфальсифіковані архіви. На жаль, саме такою нерозгаданою залишилася війна у документах і спогадах. Десятки, сотні українців Тернопільщини, а десятки тисяч українців Галичини, Лемківщини, тодішньої Польщі воювали у війську польському. І вони розділили долю цієї армії. Хто зупинився за кордоном, хто в полях, хто опинився в Катині і інших подібних місцях і був втрачений. Є так звана українська катинська листа, там понад 37 тисяч людей. Так що війна, яка почалася 74 роки тому, лише продовжила участь наших країн у цій цифрі. 250 – це тисяч втрат. Щороку в обласному архіві 22 червня збирається, аби погортати занімілі сторінки історії. Тематична виставка діятиме впродовж місяця. Переглядаєш експозицію і затерпаєш після кожного прочитаного рядка. Лише в Тернопільській області загинуло понад 256 тисяч. Вщент спалені села, замордовані жінки і розстріляні діти. Війна, яка залишила відбиток практично у кожній українській родині. Ганні Іванівні було всього лише 5 років, як у село увійшли німецькі солдати. Мене бабця тримала на руках, ми були в саду. От. Потім, я не знаю, тут цей період, я ще була мала, потім прийшли німці. Нас тато всіх посадив на віз, чого він нас вивіз в поле, я не знаю. Ми коли вернулися з возом з поля, в нас був великий сад, 1,5 гектара. Цілий сад було німців і коней. От. Ну, німці ті були зі Шльонська, напевно, і з Поможжя. Бо в нас було 3 корови, то бабця доїла молоко, їм давала. От, а німець мене брав ще на руки і давав мені шоколадку. І казав, що ми, каже, нікого вбивати не будемо, нічого. Ми, якби, я не знаю, як вони, то що я була мала, так? Вони всі грали на гармошки, на губні. Пилип Іванович поспішає покласти квіти до меморіалу погиблим у Другій світовій війні, що на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Тоді проживав на Хмельниччині. З війни не діждався брата, який дійшов до Варшави. Батько поранений у 44-му році біля Чорткова. Я туди жив в селі. То в селі навіть не так, що було. Приїжджали німці, значить, мотоциклом, значить, людей, як каже, кого забирали на роботи в Німеччину, а в кого вбивали, значить, багато селян, що погибло було від німців. Справа в селі. 18-літній рядовий, 40-літній капітан. А ще на пам'ятних плитах викарбовані імена єфрейторів, старшин, офіцерів. Війна не обирала за віком, званням чи статтю. І пам'ять про цих людей не підвладна часу, особливо у вирі сучасних протистоянь. Ми надзвичайно хочемо і бажаємо, щоб наші діти, підростаюче покоління, юнаки, дівчата, щоб вони дійсно оцю пам'ять про події, які були майже 70 років тому назад, оце відчуття миру, спокою, захищеності держави, відчуття того, що державу треба боронити, обороняти її національні інтереси, щоб вона от тільки підсилила і примножила в їхній позиції щодо сприйняття тої ситуації, яка є зараз в країні. 74 роки назад гинули наші діди, батьки, так і зараз, в даний час, наші молоді хлопці, цвіт нації, гордість, будемо так казати, гинуть на сході нашої України, захищають наші кордони. І дуже погано, що в такий день народ не пам'ятає своїх захисників. Багато було помилок в історії, але ті помилки, вони омивалися кров'ю. Нікому не переписати сторінок минулого, але ми завжди будемо пам'ятати своїх героїв.